Демонтований Шулявський міст. Той, що, за словами мера Віталія Кличка, вкрали, знайшли. А що з мостом, який був? Куди він дівся? Вкрали. Причому відшукали вкрадені залишки мосту на одній із київських новобудов компанії «Укрбуд» Максима Микитася. Того самого, який всупереч логіки та ціни виграв тендер на зведення нової шулявської розв'язки. Ось, на будівництві «Укрбуду» знаходиться Шулявський міст. Найцікавіше те, що конструкції старого мосту з балансу міста так і не списали. Тож промовка мера Кличка про крадіжку відтепер має під собою цілком реальну кримінальну справу. Причому йдеться про крадіжку у особливо великих розмірах, адже демонтовані конструкції старого мосту мають чималу залишкову вартість. Тепер у НАБУ є докази фізичної присутності цього мосту на будівництві «Укрбуду», що підтверджує, що дійсно мост вкрали. Це було дуже смішно для Кличка, але насправді для слідчих це тепер речовий доказ. Столичні депутати обурені новими фактами корупції під час будівництва об'єкту. Адже вже офіційно стало відомо, що остаточна вартість спорудження нового шляхопроводу виросла майже втричі – із 600 мільйонів майже до 1,5 мільярда. При цьому скільки ще столиця стоятиме в заторах – питання без відповіді.